Всім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні я хотів би вас навчити збирати FPV-дрон з нуля, який ви потім можете передати військовим, і вони можуть його застосувати у своїй роботі. Всі навички, які вам для цього потрібні, це бажано вміти паяти, але всі деталі по цьому я вам теж розповім. Також сьогодні я представляю тут проект Social Drone UA. Проект полягає в тому, що ми надаємо список всіх потрібних деталей, всіх потрібних інструментів. Ви їх замовляєте, отримуєте на пошту, і коли ви готові, ви складаєте дрона за нашими інструкціями, як ця. Власне, і потім передаєте нам на налаштування. Ми його налаштовуємо, перевіряємо, обльотуємо, що він добре літає, що він працює. І після цього ми можемо або передати його вам, і ви передасте своїм друзям, родичам, знайомим. А якщо вам немає кому передати, ви просто хочете допомогти військовим, ви можете залишити його нам, і ми вже передамо по запитах тим, кому потрібно. Далі у цьому відео ви дізнаєтесь всі необхідні інструменти, деталі і кроки, як це все зібрати в готовий дрон. Ми в цьому проєкті переслідуємо дві основні мети. Перша – це наситити фронт дронами, і другий – це здешевшити виробництво цих дронів для військових. Зараз ви бачите дрон, який нам передали люди, які навчилися їх робити. Ціна такого дрона вийшла приблизно $230–240. Ціна акумулятора приблизно 1000 гривень. 1100–1200. В магазині такий дрон ви зможете купити доларів за 500–400, інколи до 600 доходить ціна, а акумулятор близько 3000 гривень. Він вже політав з такими муляжами металевими, важкими, справжніми мінами, і він вже готовий до передачі військовим. Якщо якимось вашим родичам, знайомим, друзям потрібні дрони такі на фронті, знайте, що ви можете їм допомогти. Якщо ви вмієте паяти, ви можете приєднатися і теж скласти такий дрон. Якщо ви не вмієте паяти, подивіться, це не так складно. Таким способом ви можете дуже сильно їм допомогти. Приєднуйтесь до нашого проєкту. Посилання на нашу групу і на наш сайт ви можете побачити в описі під відео. Приготуйтесь, відео буде складне, важке, приготуйте якийсь напій улюблений. У мене це редбульчик, він буде стояти тут на поготові. Я без нього все відео не можу пройти. Ну що, погнали? Пройдемось по списку інструментів, які нам для цього необхідні. Перший – це, звісно, викрутка, без неї ми цього не зробимо. І набір шестигранних біт. Наступний у нас це, звісно, паяльник. Взагалі це ціла окрема тема. Тип жала. Він має бути достатньо товстим, щоб мати змогу прогріти товсті великі провода і великі паяльні з'єднання. А також він не має бути занадто великим, тому що тоді такі дрібненькі проводочки буде дуже важко паяти. Я, наприклад, рекомендую цей. Він називається BC2. Він має хороший баланс розміру, тобто ним легко паяти будь-які деталі дрону. Наступний інструмент, який нам потрібен, це саме флюс. Він потрібен для паяння. Тепер ми бачимо припій, яким саме ми будемо паяти. Він теж має бути якісним, тому обережно його обирайте або питайте в магазині в консультантів, або можете знайти посилання на конкретно цей у нас теж в групі в списку інструментів. Наступний інструмент – це мультитул. Це взагалі універсальна річ, вона може бути корисна як і для того, щоб тримати якісь гарячі кабелі, так і для того, щоб відкривати упаковку за допомогою ножа, так і ножниці, якими можна розрізати термостяжку. Наступний інструмент – це кусачки. Дуже рекомендую їх купити, тому що вони легко розрізають навіть товсті кабелі. Але якщо їх у вас немає, то, звісно, ви можете використовувати, наприклад, звичайні кусачки для нігтів. Тут ми бачимо інструмент для зняття ізоляції з кабелів. Насправді він дуже не обов'язковий, він просто пришвидшує вашу роботу. Якщо його немає, можна так само кусачками, наприклад, обкусати трохи провід, але треба бути обережним і не відкусити зайві жили самого проводу. Але взагалі ця історія, вона досить пришвидшує роботу. Також нам дуже потрібні будуть стяжки, тому що без них, на жаль, дрон не триматиметься кучі. Універсальний інструмент для того, щоб робити дрона. Ми на нього і кріпимо відеопередавач, ми на нього кріпимо приймач, ним фіксуємо проводи до моторів. Стяжки можуть бути різних розмірів. Я рекомендую взагалі 150 мм, 200 мм. Також нам потрібен хороший пінцет, тому що проводи гріються, коли ви їх паяєте, потрібно їх притримувати, і хороший пінцет вам в цьому допоможе. Якщо у вас вдома немає якогось такого конкретного пінцету для такої роботи, навіть звичайний пінцет для щипання брів, наприклад, він досить якісний, і я ним користувався довгий час, поки не вирішив перейти на такий професійний пінцет. Всі учасники групи мають доступ до документа, в якому є список всіх необхідних інструментів. Тому, якщо ви будете учасником нашої групи, а я вам дуже рекомендую до нас приєднатись, ви матимете доступ до всієї інформації, тому що в цьому відео все я розказати не можу. Давайте подивимося, які комплектуючі для дрона нам необхідні. Перший – це рама. Потім у нас є мотори.
4 штуки, як не дивно, це ж квадрокоптер. Потім стек. Це набір польотного контролера і контролера моторів. Камера, відеопередавач. Наступні ресівери, які ми використовуємо взагалі двох видів для наших задач. Це Crossfire і Express LRS. Збірка дрона від того, який ресівер ви вибрали, вона не буде залежати, але я вам рекомендую, якщо ви передаєте якомусь конкретному підрозділу чи конкретному військовому, запитайте в нього, який протокол керування дроном вони користують. Тому що якщо вони використовують Crossfire, вам потрібно буде купити саме Crossfire приймач. Якщо Express LRS, то Express LRS. Якщо ви не знаєте, який купувати, і у вас немає кому передати дрона, і ви хочете, наприклад, залишити його нам в Social Drone, для того, щоб ми їх передали, то я все-таки рекомендую брати Express LRS. Він втричі дешевший, багато хто каже, що навіть кращий. Антена і пропелери. Антена в мене вже тут захована. Конденсатор. Також нам знадобиться 3D-друковані деталі для кріплення антен, і моделі яких, насправді, ви можете теж знайти в нас в телеграм-каналі нашого проєкту. Отже, давайте почнемо збірку нашого дрона. Ми його починаємо зі збірки рами, розпаковуємо всі деталі і висипаємо перед собою. Все сміття рекомендую одразу викидати, тому що воно тільки заважає, його стільки буде, що у вас буде така куча сміття, і ви не знатимете, що робити. Відразу викидайте кудись, потім з ним розберетесь. Пропоную розібратись, що у нас взагалі тут за деталі. Є верхня і нижня платка цього дрона, є промені, які ми теж відкладемо окремо, є пакети із всякими гвинтиками, ми їх теж відсунемо в сторону і розділимо на оці однакові детальки. Це у нас тримачі для камери, вони нам потрібні будуть пізніше. Це для кріплення променів і ці дві детальки. Давайте почнемо збірку з того, що ми наклеїмо таку резинку на верхню раму. Верхня частина рами, вона трохи вуща за нижню, і в неї є верх і низ. Відрізнити низ від верху ви можете по тому, що в ній зверху є такі конусоподібні прорізи, в які потім будуть ставати гвинтики. Коли ми розібрались, де тут верх, ми беремо резинку, кладемо цю частину верхом до верху і видавлюємо всі необхідні детальки цієї резинки. Приблизно прикидаємо, як вона клеїться. Потрібно, щоб весь цей паттерн збігся. І ми знімаємо паперову цю нижню частину і клеїмо. Готово. Найлегша частина готова. З цього моменту ми продовжуємо тим, що нам потрібно в ці отвори засунути резинки, які десь тут мають бути. Так, ось вони. Витрушуємо все з цього пакетика і відсовуємо в сторони стійки, нам вони потрібні будуть пізніше. І знаходимо наші 4 резинки. І зараз ми будемо просовувати ці резинки в нашу раму. Беремо знову пінцетом і просовуємо в ці отвори. Півзбірки дрона – це от ця історія, що коли ти сидиш і тупо колупаєш його. Ось так у нас має вийти. 4 отвори з резинками з обох сторін. Ці гайки нам потрібні будуть пізніше, тому ми їх просто відсовуємо в сторону, не загубіть їх. В деяких рамах ці резинки не йдуть в комплекті і отвори бувають вущі там. Або просто вони не приходять інколи в комплекті. Ви насправді не сильно про це хвилюйтесь, можна обійтися і без них. І в майбутньому ми просто стійки закріпимо гайками замість цих резинок. Тобто, якщо у вас немає на цьому етапі резинок, ви просто їх не вставляєте і скіпаєте цей степ, ідемо далі. Тепер ми починаємо з того, що складаємо саме стійки і ось це підсилення рами. Для того, щоб зібрати ці підсилення рами, це задня частина, це передня, нам потрібні будуть гвинтики з нашого комплекту. Вони є довші і коротші. Коротші, вони потрібні вже на самому кінці етапу збірки дрону, тому ми їх просто відкладаємо, але не губимо обов'язково. А ті, що довші, вони нам потрібні саме зараз. Давайте їх розпакуємо. Не хвилюйтесь, якщо їх буде більше, ніж вам потрібно, тому що зазвичай вони йдуть як запасні, і тому просто не хвилюйтесь, що їх більше. Ви не недозбирали дрона, це нормально. Тепер ми будемо кріпити цю детальку. Ось вона. У неї є верх і низ. Низ – це те місце, там, де є такі маленькі прорізи конусоподібні.
Ми його якраз будемо ось так донизу. Тобто, по факту, в нас зараз дрон наш перевернутий. Сюди ми просовуємо ці гвинтики, котрі довші, які ми розпакували. Після того, як ми їх просунули, тепер нам потрібно з іншої сторони накрутити стійки. Стійки, які ми витрусили з цього пакетика, вони бувають тут у нас двох видів – довші і коротші. Конкретно в цьому випадку нам саме потрібно довші. Беремо довшу стійку і накручуємо. Отже, ми накрутили ці стійки. Тепер повторюємо по факту той же самий процес, тільки вже з іншої сторони. Тут нам потрібно взяти іншу таку меншу детальку. Її потрібно встановлювати саме таким чином. Тут є менший виріз і більший виріз має бути назовні. Тобто ми прикладаємо його конусоподібними вирізами до верху і так само, як і в попередній раз, ми просовуємо сюди ці гвинтики. Просунули. Так само з іншої сторони накручуємо довші стійки. Має вийти ось так. Як бачите, ці гвинтики вони мають бути в рівень з рамою. Тобто, якщо вони там якось випирають, то значить ви не тією стороною щось прикрутили. Наступним кроком буде встановити наші промені, і наш дрон почне виглядати як дрон. Але першим кроком я рекомендую взяти ось ці дві детальки, і в них потрібно просунути ось ці шайбочки з цього пакетика. Давайте одразу витрусимо все, що в нас тут є. Все, що зайве, поки що відкладаємо в сторону. Нам потрібно тільки 4 штуки, тому одну з них ми кікаємо. І беремо ці дві детальки, і в них нам треба просунути ці шайби. Беремо наші пласкогубці, щипчики і робимо це. Насправді це дуже така делікатна справа. З першого разу рідко, коли в когось виходить, це треба саме на практиці. Тому що ви підганяєте, приблизно підбираєте там, де воно має сюди попасти, і піджимаєте пласкогубцями для того, щоб ця шайбочка пролізла в цей отвір. Одна сторона готова. Просовуємо наступну. Ви думали, що дрон це весело збирати, да? А це 1,5 години от такої історії. Беремо другу детальку і повторюємо те ж саме. Просунули. Тобто в нас мають вийти ось такі дві детальки. Очевидно, що шайбочки мають бути на одній стороні, не на різних. І відкладаємо їх поки що. Беремо наші промені до дрона і зараз ми будемо їх кріпити. Кріпляться вони ось таким чином. І зверху оця деталька, яку ми зробили, ось так його зажме. Для цього нам необхідні ось ці гвинтики. Тут вони теж є довші і коротші. Дістаємо обидва. Отже, яка логіка? Логіка полягає в тому, що ця деталька вдягнеться тут, і зверху на неї ось сюди вкрутяться коротші стійки. На цьому етапі ми будемо встановлювати саме промені. Прикладаємо от таким чином. Оця частинка має дивитись внутрішню сторону дрона. Тобто прикладаємо так, щоб отвори зійшлись, і з нижньої сторони просовуємо довший гвинтик, ближче до центра отвір. Ось просунули. А коротший гвинтик просовуємо в дальший від центру отвір. Воно буває інколи туго, і тому доводиться закручувати навіть коли немає різьби, але на даному етапі не прокручуйте повністю, не закручуйте повністю. Ця деталька має тільки виглянути чуть-чуть з променя. І після цього ми повторюємо ту ж саму процедуру з іншим променем. Встановлюємо таким чином, щоб ці промені от в цьому місці стикалися разом. І просовуємо так само довший гвинт з центральної сторони, ось він пішов, а коротший в отвір зовнішній. Закрутили ми приблизно так, що він теж ледве виглядає, тобто в рівень більш-менш з променем. І тепер ви зрозумієте, навіщо нам були ці гайки. Ми вдягаємо з таким чином. І тепер докручуємо, і ці коротші гвинти мають вкрутитись в цю гайку і зажати промені на місці.
Давайте це і зробимо. Права сторона готова. На даному етапі не рекомендую зажимати занадто сильно ці всі гвинти, їх ми потім підтягнемо вже в кінці. На ці коротші гвинти ми будемо вкручувати ось цю меншу стійку. Накрутили одну, накрутили іншу. Має вийти ось так. Тепер повторимо те ж саме з іншою стороною, з іншими променями. Так само не закручуємо до кінця, тільки щоб цей гвинт почав виглядати з цієї сторони. І повторюємо те ж саме для останнього променя. Тепер, коли вони більш-менш вкрутились, вдягаємо знову цю детальку, зажим і затягуємо бокові. Накрутили внутрішні стійки і ось що у нас вже вийшло. Це вже практично нижня частина готова. Погодьтесь, дрон вже починає виглядати як дрон, але це ще тільки початок. На цьому етапі ми можемо наклеїти захист для променів. Це вони виглядають ось так. Це просто звичайний поролон, який допомагає дрону при посадках, наприклад, на асфальт, не дряпати там гвинти, не пошкоджувати саму раму. Я б не сказав, що це якась дуже важлива річ, але якщо вона не потрібна, її можна здерти в будь-який момент. Якщо вона у вас є, то це пару секунд її наклеїти. Давайте це зробимо. Готово. Можна сказати, що наша рама більш-менш готова. Тепер у нас буде найскладніший етап всієї збірки – це встановлення стеку і паяння силових кабелів до нього. Беремо стек і розпаковуємо його. Ці коробочки нам пригодяться, тому не викидайте їх. Викидаємо мануал. Тут ми бачимо дві плати. Одна – це контролер моторів, а інша – це польотний контролер. Польотний контролер нам потрібен буде трошки пізніше. Зараз ми дістаємо контролер моторів. У нього є верх і низ. Розпізнати верх і низ ви можете по цих бокових площадках для паяння. Вони будуть золотисті зверху і їх знизу не буде. Ми встановлюємо саме ось таким чином на дрон. Отже, як це все встановлюється? Резинки, які ми вставляли в раму, в них просовуються ось ці гвинтики. Розпаковуємо їх, витрушуємо. І просовуємо з нижньої частини рами, просовуємо в ці резинки. Усі 4. Після того, як ми це просунули, ми можемо вдягнути контролер моторів на ці гвинтики. Вони якраз просунуться в ці жовті резинки. Для цього нам ще треба розібратися, де в нас перед дрона, а де зад. Товстіша ця частина, вона знаходиться спереду, а ось ця вуща, вона знаходиться ззаду. І ми оцими золотими площадками, які тут є, маємо встановити назад дрону. Нам потрібен також оцей коротший проводочок з нього. Давайте його дістанемо, відкладемо. Цей нам не потрібен. Не звертайте увагу на те, що зараз ви бачите перед собою майже зібраний дрон. Я просто забув цей крок і рекомендую вам зробити його зараз. У вас зараз ще не закріплений оцей ESC. Цей проводок рекомендую поставити його зараз, вставити його зараз в ESC на поточному моменті, тому що пізніше його буде важче вставити, що я щойно і зробив. Тобто вдягаємо ось таким чином. Ось ми вдягнули контролер моторів. На цьому етапі я рекомендую відразу його зажати, щоб він не рухався, не випадав цими пластиковими гайками, які ми раніше відклали в сторону. Також ми будемо його паяти, щоб ні гвинтики не випадали, ні він не рухався. Ми закручуємо його. Не зажимаємо сильно, там його тримають резинки передавлювати не потрібно. Нагадую, що ці гайки, вони чисто тимчасові, щоб тримати контролер моторів, поки ми його паяємо, потім ми їх знімемо і закрутимо вже зверху іншої плати. Чи готові ви до найскладнішого етапу всієї збірки всього дрона? Для нас це буде паяння силових кабелів на контролер моторів. Дістаємо паяльник, флюс і припій. Отже, ми готові до пайки. Починається пайка цього дрону саме із пролуджування ось цих силових площадок. Беремо флюс і промазуємо ці площадки.
Дістаємо припій, включаємо паяльник. Я рекомендую виставити температуру, якщо вона у вас виставляється так пожорстче, бо це саме річ, яка важче всього паяється. Я, наприклад, зараз залишу на 380 градусів. Чекаємо, поки він прогріється. Готово. І тепер ми нагріваємо саму площадку і додаємо припій для того, щоб припій покрив цю площадку. Не потрібно додавати занадто багато, але він має бути розмазаний по всій площадці. Тобто торкаємо і додаємо, і розмазуємо. Важливо в цьому всьому саме прогріти цю площадку, щоб цей припій він прилип, можна сказати, припаявся до площадки. При цій пайці дуже будьте обережними, щоб каплі припою, він може інколи бризнути і каплі розлетітись. Нам не потрібно, щоб вони накапали на контролер моторів, тому що може потім бути коротке замикання, ви цього не хочете. Отже, припустимо, ми прилудили ці кабелі. Тепер, оскільки ми вже цим займаємось, давайте відразу залудимо і площадки для моторів. Ставимо паяльник на паузу, промазуємо флюсом кожну з цих площадок. По черзі спочатку одну сторону, потім іншу. І повторюємо практично те ж саме, тільки у нас тут менше припою на моторах. Торкаємося, прогріваємо і додаємо припій. Приблизно має вийти ось так. Пари, які йдуть, рекомендую ними не дихати. Зробили це з цієї сторони. Повторюємо те ж саме з іншої. Тут має бути така більш-менш внушительна бульбашка, тому робимо, щоб не було замало. Тепер ставимо паяльник на паузу. Давайте я покажу, як приблизно має вийти. Ось так. На даному етапі ми будемо паяти силові кабелі. Вони є в комплекті польотного стеку. Також, як бачимо, тут є куча всяких комплектуючих. Нам з цього всього насправді нічого й не потрібно. Стійки ми вже взяли з комплекту рами, конденсатор у нас є інший. Резинки оці нам насправді потрібні. Дістанемо резинки. Але потрібні вони нам будуть на потім, все решта нам не потрібно. З цієї коробки ми саме дістаємо зараз силовий кабель, який ми і будемо припаювати. Коробочка ця, так само як і верхня частина, нам пригодяться пізніше, недалеко не відкидаємо. Беремо дрон, зверніть увагу, що тут є мінус і плюс. На мінус ми паяємо чорний кабель, на плюс паяємо червоний. В даній збірці ми будемо паяти силовий кабель ось так на сторону. Інколи паяють повністю назад, щоб він виходив з задньої частини. Інколи назад, але потім на сторону. Ми будемо робити ось так, тому що у нас конденсатор з комплекту дуже такий внушительний, у нього розміри, і він не поміститься ззаду разом з цими проводочками. Ось цей провід припаяється ось так на сторону, а конденсатор стане приблизно ось так стане. Відкладемо конденсатор поки в сторону і будемо паяти саме силовий кабель. Оскільки ми його паяємо на сторону, то, як бачите, чорний провід занадто довгий і ми його будемо відкусувати. Відміряємо, де ми будемо його відкусувати, і беремо наші кусачки. Я так дивлюсь, ми припаяємо так, тобто приблизно я дивлюсь. Дивлюсь пару міліметрів від кінця ізоляції, ми її відкусимо. Приміряю приблизно і відкусую. Дивимось, чи достатньо відкусено. В принципі, так. Як бачите, припаяється воно приблизно ось так. В контролері моторів є ось такі виямки, і ми будемо паяти цей провід не просто зверху, а ми припаяємо його всередину в цю виямку. І знімаємо ізоляцію. Цей провід товстий, тому я знімаю ізоляцію просто кусачками. Я трошки підрізаю, будьте уважними, не відрізайте самі жилки цього провода. Я підкусую ізоляцію і просто знімаю. На даному етапі у нас цей провід, він не залуджений, як бачите. Ми закручуємо ці жилки, щоб вони не розходились, і нам треба його залудити припоєм.
змазуємо. І оскільки ми будемо це робити з мінусом, нам краще всього це зробити із плюсом. Тому що заводський припій йде безсвинцевий, і там краще це зробити одним і тим самим припоєм. Практично те ж саме, що ми робили з цими площадками, але вже з проводом. Торкаємо до провода, щоб він нагрівся, і додаємо припій. Дивіться, щоб припій розтікався по самому проводу. Можна додати ще. Як бачите, тепер у нас вже не видно жилок, хоча можна ще з іншої сторони те ж саме зробити. У нас вже не так видно індивідуальні жилки, скільки вони всі спливаються в один кусочок такий припою. Готово. І робимо це ж саме з плюсом. Тепер на цих проводах є каплі припоя, і ми можемо пробувати припаяти його на місце. Отже, почнемо, мабуть, з мінуса. Паяльник в цей момент має торкатися і до провода, і до самої площадки на контролері моторів, для того, щоб ці припої разом розплавились, разом змішались і разом застигли. І цей контакт був з'єднаний. Для пайки моторів рекомендую збільшити температуру побільше, тому що особливо мінус. Він дуже важко прогрівається. І в першу чергу теж змащуємо флюсом, він допоможе нам при пайці. Приблизно вони торкнулись. Також я хочу додати, що в цей момент, що вам важливо відчути? Застиглі куски припоя ви плавите паяльником. І коли ви їх розплавите, ви маєте відчути, як провід провалюється туди. Тобто, коли вони плавляться, воно начебто перестає бути суцільним, і припій, і провід провалюється в цю площадку. Це те, що вам треба зробити. Це значить, що ви прогріли все повністю, і не просто вони там торкнулись, вони якось пригрілись. Вам потрібно, щоб вони провалились один в одного, ці припої. Додаємо трохи флюсу. Виглядає непогано. Можливо, не ідеально, але свою роботу зробить. Тепер продовжуємо те ж саме з плюсом. До речі, тільки що зробив дуже поширену проблему. Коли ви бачите, що воно начебто припаялось, і ви прибираєте паяльник, почекайте ще якийсь час, поки воно застигне. Тому що якщо відпускаєш занадто рано, воно просто ще не встигло застигти, і просто назад вилізе, і вам доведеться паяти його ще раз. Ось, наприклад, я забрав паяльник, чекаю, поки воно трохи застигне, і ось воно застигло. Дивимося, оцінюємо. Отже, ось так це має приблизно вийти в кінці. Силові кабелі запаяні, ось так вони завернуться за стійку і прикрутяться потім до верху рами. Конденсатор, коли ми будемо ставити, ми його припаяємо ось таким чином сюди. Але це буде потім. На даному етапі я хочу вас привітати. Насправді це найскладніший момент збірки дрона. Якщо ви припаяли себе силові кабелі, то ви молодець. Тепер починається наступний дуже такий марудний етап. Ми будемо встановлювати мотори. Їх 4 штуки. І для цього нам якраз, до речі, зараз і пригодяться оці 2 коробочки, які я попросив вас раніше відкласти в сторону. Кожен мотор ми дістаємо, наклейки викидаємо, мотор кладемо, він нам буде потрібен. І в даному комплекті з мотором у нас є гвинти коротші, довші і гвинт на сам пропелер. Відкриваємо, наприклад, гвинт на пропелер. Тут ми бачимо його і одразу накручуємо на мотор, щоб про нього потім не забути. Накручуємо не сильно, чисто, щоб він прихватився. Ось, ви відчуєте, тут така резиновий ущільнювач, і коли крутиш, він в якийсь момент стає тугим. От в цьому моменті його і залишаємо, сильно не накручуємо. В нас є довші і коротші гвинти для моторів. Ми вибираємо якусь із цих коробочок і зсипаємо одні в одну, інші в іншу. І повторюємо так само з кожним мотором.
Ми зробили це все з моторами, і тепер у нас є ціла коробка коротших і довших гвинтиків. Ми будемо для нашої конкретної збірки використовувати саме коротші. Але я поясню, в чому проблема і чому в комплекті йдуть два види гвинтиків. Рами бувають різної товщини, і нам потрібно, коли ми встановлюємо мотори, щоб гвинт рівно зафіксувався в моторі, в основі мотору, і не вперся в обмотку, в проводку, яку ви тут бачите, мідну. Ми приклали гвинт до мотора і бачимо, що він не випирає вище. Він не випирає вище самої основи мотору. Якщо ж ми візьмемо більший, той, що для нас задовгий, ми бачимо, що він занадто довгий. Він може впертись, він може передавити якісь проводки, або він може закоротити цей мотор. Тому довші гвинтики ми відкладаємо в сторону, вони нам не будуть потрібні, але взагалі рекомендую зберегти на майбутнє, можливо, колись пригодяться. І беремо раму і наші коротші гвинти і починаємо встановлення моторів. Беремо мотор, прикладаємо і починаємо заживлювати гвинтики в отвори по одному. Зараз можна сильно не затягувати, головне просто, щоб він тримався на місці. Для цього мені тепер знадобиться викрутка. Сильно, знову ж таки, не закручуємо, ми в кінці підтягнемо всі гвинти. Зараз головне, щоб вони просто не випали, не відкрутились і так далі. Продовжуємо це робити з наступними моторами. Готово. Наступним кроком у нас буде саме пайка цих моторів. Але перед цим нам потрібно закріпити проводи до моторів до самої рами. І для цього ми будемо використовувати найуніверсальніший інструмент, який є у нас у арсеналі – це стяжки. Беремо найкоротшу, тут у нас не дуже великий об'єм того, що треба стягнути. І просто беремо найкоротшу, яка у нас є, і затягуємо. Ці проводи треба затягнути в двох місцях, тому що вони достатньо довгі. В одному місці десь поближче до самого мотору, і в іншому місці десь вже поближче до самого початку рами. І повторюємо те ж саме з кожним мотором. Ми закріпили всі проводи до моторів, тепер прийшов час відкусити всі стяжки. Найприємніша частина всієї роботи, тому що затягуєш 5 хвилин, а тоді щелк-щелк і все готово. Сміття прибираємо. І ось що в нас вийшло. Це мотори встановлені на рамі, проводи до цих моторів зафіксовані до самої рами. Тепер залишилось тільки припаяти ці проводи. Багато нам зараз буде роботи. Паяти мотори можна різними способами. Багато хто любить паяти ось таким чином зсередини. Це виглядає, звісно, гарно, але в цього можуть бути деякі проблеми. Наприклад, новачки, коли так паяють, можуть обрізати занадто коротко, наприклад, мотор, і він буде впиратися в оцю стійку. Це вже може погіршувати параметри, характеристики цього дрона, тому що там будуть вібрації зайві, резинки тут для того, щоб гасити вібрації, і якщо воно буде впиратись, то воно не буде гасити ці вібрації. Зсередини можна взагалі паяти, але я б рекомендував це робити тільки тим, хто вже знає, що робить, і вміє це робити, і впевнено паяє. Інший варіант пайки – це ось таким чином. Це коли проводи заходять ось так із зовнішньої сторони. Ми ж будемо паяти третім способом. Ми будемо паяти найближчий провід сюди, найближчий провід до крайньої і інші класти зверху того. Для того, щоб паяти мотори, почнемо із того, що ближче до центру рами. Тобто ось цей провід ближче всього. Ці два відкладаємо. І тепер нам потрібно відміряти довжину, яка нам потрібна, і відкусити зайвий провід. Я дуже не рекомендую відразу ось так напряму його паяти. Він буде натягнутим, він буде тягнути оцю плату за собою при ударах, при вібраціях і так далі. Тобто цього провода має бути трошки із запасом. Давайте прикинемо, як ми це зробимо.
Я думаю, приблизно це буде ось так. І ми, тримаючи цей провід, як ми будемо його паяти, відкусуємо зайве. Відкусуємо за площадкою. Наприклад, ми його відкусили, і ось так ми його припаяємо. Прийшла черга зняти ізоляцію з цього провода. І коли ми знімаємо ізоляцію, я рекомендую, і взагалі так правильно, не знімати ізоляції більше, ніж є довжина оцієї площадки, до якої ми паяємо. Якщо ви знімете забагато ізоляції, неприпаяна частина проводу буде назовні, на неї може потрапити там вода і воно з чимось закоротить. Тобто ми знімаємо ізоляції не довше, ніж сама довжина цієї площадки. Прикидаємо приблизну довжину і знімаємо ізоляцію. В цей момент ми робимо те ж саме, що робили з силовими, призакручуємо трошки цей провід. Як бачите, тут його взагалі ізоляції знято не дуже багато. В цей момент ми теж знову змащуємо флюсом, будемо залуджувати проводи. На цей момент нам вже не треба така велика температура, я думаю, там 350 буде досить припой. Є на самому паяльнику, тому я можу просто ним торкнутися до провода і припій перейде на цей провід. Після цього я можу прикласти до самої площадки і просто, так би сказати, придавити. Практично те ж саме, що ми робили з силовими. Треба, щоб він провалився всередину, щоб все разом прогрілось. І щоб ця вся бульбашка припою була однорідної такої форми. Ставимо паяльник на паузу і продовжуємо все те ж саме з наступними проводами. Цей ми прикладаємо приблизно так само зверху того, що ми вже припаяли. Прикладаємо його зверху і міряємо, де ми будемо відкусувати. І відкусуємо на другій площадці. Відкусили майже. Знімаємо ізоляцію. Так само закручуємо ці жилки з цього проводу. Мастимо флюсом. Беремо паяльник, пролужуємо. Це те, що нам доведеться робити багато разів за цю збірку. Просто торкаємо і припій переходить на провід. Додаємо припою до паяльника і знову робимо це ж саме. Перейшло. Тепер те ж саме. Прикладаємо і придавлюємо зверху паяльником. Щоб воно все сплавилось в однорідну масу. Готово. Продовжуємо так з наступним. Відповім на питання, чому саме в такій послідовності потрібно паяти мотори. Відповідь дуже проста. Правильної послідовності немає. Можна паяти в будь-якій. Мотори і їх напрямок крутіння, він налаштовується вже потім в Betaflight. Це звичайний, по факту, трьохфазний мотор. Ну, от як ви собі уявляєте, працюють електричні прилади. Так? У нього є плюс-мінус сигнал, наприклад. І ви могли б подумати, що саме ці проводи є плюс-мінус там якийсь сигнал. Насправді, всі три проводи просто несуть якийсь заряд, і послідовність подачі електроенергії на кожен з цих провід, він і керує швидкістю крутіння моторів і його напрямком. Тобто це все, що по факту і робить ця плата нижня, контролер моторів. Вона знає, в якій послідовності і з якою швидкістю посилати сигнал на який із цих проводів, щоб цей мотор крутився в правильному напрямку і з правильною швидкістю. Цей порядок ні на що не впливає. Порядок припаювання проводів. Тому що в прошивці ви можете змінити напрямок мотора і змінити інші налаштування. Паяємо третій провід. Коли не виходить гарна, красива бульбашка, можна змастити флюсом, тому що він тоді допоможе пайці бути якіснішою. Готово. Починаємо інший мотор, який у нас знаходиться з іншої сторони. І тепер вам знадобляться ваші навички ліворукого паяння, тому що з правої руки це важко робити. І ми починаємо завжди з моторів ті, що ближче до центру, тобто з проводів, які ближче до центру, наприклад, з цього. Тому що ми його так само прокладемо ось так, і ці будемо класти вже зверху на нього. Починаємо робити те ж саме, тільки в дзеркальному відображенні. Приклали мотор, відміряли, де ми будемо відкусувати, і відкусили. Закрутили, змастили флюсом і залудили. Беремо паяльник в ліву руку
Тут нам теж допоможе пінцет. Якщо у вас виходить досить швидко паяти ці проводи, то в принципі можна без пінцету. Але якщо ви довго це робите, то провід дуже сильно нагрівається в руках і краще використовувати пінцет. Але руками, звісно, можна більш точно його прикласти. Хоча в цьому місці заважає цей провід, тому, мабуть, пінцетом таки буде краще. Перший провід готовий. Приступаємо до наступного. Після того, як ми запаяли одну сторону, з іншої сторони ми робимо все те ж саме. Ми закінчили пайку проводів до моторів. Далі продовжуємо збірку з того, що ми відкрутимо ці гайки, які тримають наш ESC або ж контролер моторів. І після цього ми припаяємо конденсатор назад. На даному етапі з майже спаяним дроном, моторчики вже припаяні, силові припаяні, нам потрібно встановити конденсатор. Конденсатор ми будемо встановлювати на силові кабелі. І будьте уважні, ми його ставимо не той, що йде в комплекті. За досвідом комплектний, ось, наприклад, він. Як ви бачите, він набагато менший. І його ніжки, ось ці, на яких він тримається, вони часто перегорають. Багато хто може сказати, що там їх треба робити коротшим. Повірте, у нас вони були короткі і вони все одно перегоріли, тому що на літій-іонних акумуляторах комплектним стаються такі проблеми. Тому ми ставимо кращий конденсатор. І зверніть увагу, що він є полярним. У нього є мінус, це там, де ось ця полоска, і в нього є плюс. Його не можна ставити іншою стороною. Тобто він має саме стояти ось так, оцією полоскою сюди. Ця ніжка до мінуса, ця до плюса. Тепер встановлювати ми його будемо таким чином. Просовуємо той, що мінус, просовуємо між проводами, і ми зараз обріжемо ці ніжки і припаяємо ось таким чином. Давайте приблизно відміряємо, це буде ось так. Але крім того, коли ми його будемо вставляти, позаду буде відеопередавач. Я пропоную відразу його розпакувати, поставити туди і перевірити, що все поміщає. Беремо нашу упаковку від відеопередавача і розкриваємо. Ось він. Тобто він буде стояти ось таким чином. Давайте також одразу до нього підключимо провід, який ми будемо паяти потім до польотного контролера. Спочатку розкрутимо його обережно, щоб не перегнути якийсь із проводів. Не всі із цих проводів цього конектора потрібні. Якщо ми перевернемо, ми побачимо тут надписи DC in, ground, data, 5 volt out, ground, video. Нам потрібні всі ці, крім ground і 5 volt out. Вони використовуються для камери, якщо камера не паяється до польотного контролера. Якщо вона паяється напряму до відеопередавача, тоді ці виходи використовуються для нього. Нам це не потрібно, в нас є інші для цього виходи. Також ми відразу знімаємо цю наклейку, яка нам не потрібна. На ній написано «Зняти перед використанням», тому ми це і робимо. Отже, що робити з цими непотрібними проводами? Ми бачимо, що це передостанній і передпередостанній. Один зі способів – це просто кусачками їх відкусити у основи. Але є проблема – це 5 вольт і ground, тобто це плюс і мінус. Якщо вони разом торкнуться за якихось обставин, то буде коротке замикання. Тому я рекомендую такий спосіб. Він дуже делікатний, але він найбільш дієвий. Відгортаємо всі непотрібні нам проводочки і дивимось на ті, які нам потрібні. Тобто нам потрібні червоний і чорний. Ось ці два проводочка нам треба прибрати. Як ми це робимо? Якщо вставити пінцет під зажим і підняти його, то можна буде дістати провід відразу повністю. І тоді не буде ніякого ризику короткого замикання. Тобто я, наприклад, дивлюсь, що це третій з кінця і намагаюсь піддіти цей конектор знизу пінцетом і піддіваю. Піднімаю і витягую провід. Як бачите, провід витягнувся повністю разом із усім зажимом. Цю ж саму дію я повторюю із другим, із чорним проводом, той, що ground. Тут треба саме попасти куди потрібно, і от ви бачите, що я його дістав. Тобто у нас тепер в цьому конекторі залишились тільки ті проводочки, що нам і потрібні. Їх ми вставляємо у відеопередавач ось таким чином. Ми не хочемо, щоб ці проводи були не закріплені, ми їх закручуємо у таку типу косичку, щоб вони тримались разом і нікуди не потрапили, куди їм не треба. Закрутили
І тепер кладемо наш відеопередавач. Також із його комплекту ми беремо ось такий перехідник. Він називається Pigtail. До нього кріпиться сама антена. Цей перехідник встановлюється сюди, у відеопередавач. Ми його вставляємо, він защовкнувся і тримається. Він може трохи крутитись, але він закріплений, він не відпадає. Кладемо на місце, відкладаємо в сторону і перевіряємо, щоб наш конденсатор ставав на це місце і не перекривав відеопередавач. Провід відеопередавача ми відсовуємо в сторону, щоб він не заважав, і просовуємо конденсатор в ці отвори і дивимося, скільки нам треба відкусити. Оскільки ESC, контролер моторів, буде нижче, нам потрібно буде зігнути ось ці ніжки, тому ми їх залишаємо трохи довше, ніж тут виглядає, але відкусуємо все решту. Відкусили раз. Відкусили два. Одної довжини. Перед тим, як запаяти конденсатор, нам потрібно закріпити відеопередавач. Але перед тим, як закріпити відеопередавач, нам потрібно поставити 3D-друк, тому що він може заважати відеопередавачеві. У нас тут цілий комплект. Дістаємо 3D-друк. Це такі ніжки, які вдягаються на задні стійки нашого дрону. Тобто ми прибираємо відеопередавач і вдягаємо. В теорії це має бути дуже туго, тому що вони мають триматись міцно, і вони будуть тримати антенну приймача. Отже, вдягаємо обидва 3D-друки. Вдягнули. І тепер після цього ми ставимо відеопередавач. Ось таким чином. І тепер ми його вже закріплюємо стяжкою. Поки що це може бути ще не фінальне кріплення, це тільки тимчасово, поки ми будемо паяти. Отже, ми його поставили. Як бачите, він тримається більш-менш, не рухається куди не потрібно. Провід цей ми відводимо поки що в сторону, щоб він нам не заважав. І зараз ми будемо паяти конденсатор. Відгинаємо в конденсатора ніжки трошки вниз, тому що він там буде проходити, і загинаємо трохи вверх. Тобто, щоб він ось таким чином, якщо видно, ось таким чином туди став. Просовуємо, дивимось. В принципі, виглядає непогано. Можна загнути ще трохи нижче. Також звертайте увагу на те, що конденсатор бажано не має перекривати забагато цього вентилятора, який охолоджує відеопередавач. Тобто, якщо ми подивимось ось так, то в принципі він трохи прикриває, але коротшими ніжки ми вже нікуди не зробимо. Роздвигаємо ніжки конденсатора, тому що він не поміщається по-іншому. І будемо паяти приблизно так. Можливо, ще відігну трошки вниз. Міряємо. Щось виходить таке. Ну, давайте паяти. Включаємо побільше градусів, тому що силові дуже важко. Важче плавляться, ніж інші, там багато припою, і нам потрібно їх розплавити. Ми наносимо флюс знову на плюс і на мінус. І можемо додати трошки припою. І тепер пробуємо хоча б спочатку просто прихватити, щоб він тримався. Запаяємо повністю вже чуть-чуть пізніше. Ось одна ножка, ні, ще не тримається. Прогріваємо. Прогріваємо. Отже, я додав трохи припою, він більш-менш тримається, ця ніжка. Тепер спробуємо закріпити цю і потім вже фінально все заплавимо красиво. Заливаємо. Тримається. Тепер ми будемо запаювати конденсатор уже фінально. Отже, дивимось. І нам потрібно буде розплавити по факту навіть повністю весь контакт, щоб ніжка конденсатора провалилася в цей припой і стала частиною його. Чекаємо, поки більш-менш все розплавиться. Це бачимо, що розплавилось все разом. Відпускаємо, і в нас виходить от така історія. Плюс готовий. Тепер паяємо мінус. Трошки можна відігнути вгору. Прогріваємо мінус далі, щоб це все розплавилося в однорідну. От я бачу, як він плавиться плавно. І схоже, що все стало більш-менш однорідним. Зараз от ніжка там плаває, але якщо я відпущу, вона
закріпилась. Давайте оглянемо, що у нас вийшло. В принципі, можна було б, можливо, навіть трошки коротші ніжки зробити. Я спробую підігнути наверх. Підігнути наверх. І виглядає це все приблизно ось так. Можемо навіть відразу приміряти, як виглядатиме наш польотний контролер зверху. Подивимось, щоб нічого не заважало, щоб нічого нікуди не давило. Ось так це і буде виглядати. На етапі встановлення конденсатора це, я б сказав, найбільш важка вся історія, яку ми вже закінчили. Тепер починається більш дрібна і більш детальна. Тепер будемо встановлювати польотний контролер. На ньому ми бачимо стрілочку вперед. Ось вона. І оскільки в нас тут попереду буде камера, це та частина дрону, ну, очевидно, там, де немає відеопередавача. Він у нас стоїть позаду. Попереду буде камера, і ми стрілочкою в сторону камери встановлюємо його на ці гвинти. Перед встановленням нам потрібно цей провід від ESC підключити до польотного контролера. Ось тут знизу ви бачите якраз для нього конектор. Оскільки вони йдуть в комплекті, цей проводочок підійде для з'єднання оцих двох деталей. Якщо ви там купуєте їх окремо, то це інша історія, там треба дивитись. Оскільки у нас туторіал по наших комплектуючих, то він має підійти. Ми прицілюємось, де знаходиться цей конектор, і підключаємо його в польотний контролер. Ось ми бачимо, куди його будемо підключати, і торкаємо. Після підключення, от більш-менш він став на своє місце, але ще не зажатий. В цей момент ми можемо взяти пінцет і, взявши отак за краї, дожати всередину, щоб він зайшов повністю і защолкнувся. От ви відчуєте, коли він так щолк і став на місце. От. Як бачимо, він став прекрасно. Тепер ми можемо вдягнути польотний контролер зверху. Але оскільки ці гвинти нижні ніде не закріплені, нам потрібно їх притримувати пальцями, ось так. Ми їх підсунули, вдягнули це все, щоб було нормально. І тепер, притримуючи пальцями однієї руки гвинти знизу, ми будемо вдягати зверху гайки і закручувати їх, закріплювати польотний контролер. Спочатку ми підкладемо резинову шайбу із цього комплекту, який ми раніше відклали. Ось він. І ось ці гайки. Вдягнули шайбу і вдягаємо гайку. Не затягуємо дуже сильно, просто щоб це було так тугенько, але не занадто туго. Повторюємо з усіх сторін. Підтягуємо гайки. Будьте уважними, щоб ось ці резинки знизу не були передавлені. Тому що якщо ви зверху занадто сильно скручуєте гайки, вони можуть настільки втиснути цей гвинт вверх, що він передавить ці резинки. Воно має бути більш-менш вільно і не занадто передавлено. Тепер наступним кроком, оскільки у нас вже відеопередавач тут стоїть на місці, ми можемо відразу його і запаяти на його місце. Отже, який провід куди йде? У нас є чорний, червоний, жовтий і синій. Червоний – це у нас 9 вольт, чорний – це ground, тобто 0. VTX – це відеосигнал, він жовтий провід. І T1 – це синій провід. T1 ми підключаємо для того, щоб у нас працював смарт-аудіо на нашому дроні. Смарт-аудіо – це можливість керувати відеопередавачем з польотного контролеру. Тобто, наприклад, на ноутбуці, в бетафлайті при налаштуванні можна буде вибрати канал, вибрати потужність, з якої передавати сигнал. Якщо не приєднати той провід, то керувати відеопередавачем ми зможемо тільки за допомогою цих кнопок з боку відеопередавача Power і Frequency, тобто змінювати частоту і змінювати потужність. Починаємо пайку цих кабелів. Як бачимо, вони занадто довгі, і нам не потрібно, щоб вони там якось, вони можуть тут від вітру вібрувати, давати вібрації на гіроскоп, нам це не потрібно. Ми відрізаємо чуть-чуть із запасом, щоб вони не були в натяг, але відрізаємо, ну от приблизно, я б сказав ось так.
Тепер, коли ми відрізали ці проводи, нам потрібно їх зачистити, залудити і припаяти. Я думаю, що найлегший спосіб це зробити – це спочатку залудити самі контакти, і тоді це буде набагато швидше. Давайте візьмемо наш флюс і промажемо кожен контакт. Це всі підряд, тому це дуже просто. 9 вольт, Ground, VTX і T1. Промазали, тепер беремо паяльник. Оскільки у нас тепер не настільки великі контакти, ми можемо зменшити температуру і не на 400, а, припустимо, 350-330. Якщо ви виставите занадто високу температуру, в принципі, нічого поганого не станеться. Просто це дрібні контакти, вони швидко плавляться. Навіщо вам ризикувати? Якщо ви занадто довго будете тримати і занадто сильно прогрієте площадку, то вона може взагалі відпасти, а це, по факту, кришка польотному контролеру. Тобто ви не зможете вже використовувати цей вихід, використовувати відеопередавач. Також за занадто високої температури може бути перегрів самого жала, і ви псуєте жало свого паяльника швидше. За нижчої температури все краще. І плавніше все відбувається, і легше керувати таким детальним дрібним процесом. Ми замазали флюсом контакти на відеопередавач. Тепер ми можемо додати туди припою, щоб там були красиві бульбашки, до яких ми потім будемо паяти. І тепер ми просто торкаємо до цих контактів, і вони будуть наповнюватися при прогріві припоєм. От, як бачимо, там є такі маленькі бульбашки вже. І тепер ми будемо очищати ізоляцію і припаювати вже в самі провода до відеопередавача. Почнемо з 9 вольт, з червоного. Як я люблю це робити, я пробую це все зробити за допомогою пінцета. Зажимаю сильно і знімаю ізоляцію таким чином. От, якщо видно, тут знята ізоляція на цьому червоному проводі. Після червоного провода ми знімаємо ізоляцію з кожного з них. Ну, тут, в принципі, все одно в якому порядку. Паяти ми будемо, починаючи з червоного, теж нема різниці, в якому порядку паяти. Якщо ви, наприклад, лівша, то можете паяти в іншому порядку, не в тому, в якому я буду. Готово. Тепер ми ще раз промазуємо флюсом контакти і припаюю, починаючи з червоного провода. Беру його пінцетом, виловлюю і ставлю на місце там, де VTX. Вирівнюю його руками, бо він трошки зігнувся. Беру пінцетом, просто торкаю до цієї площадки, чекаю, поки нагріється, і розплавлюю все разом із проводом зверху. От, я побачив, що воно туди провалилось, провід запаявся, але я зроблю це трохи краще. Тепер паяємо чорний граунд. З тоншим жалом трохи було б зручніше, але оскільки я використовую одне і для силових, і для дрібної такої пайки, то трошки воно більше місця займає. Ось припаяли граунд. Тепер за тим же самим принципом паяємо VTX жовтий провід. Хорошо запаяли. І синій, той, що на Smart Audio, паяємо останній на T1. Готово. Давайте поглянемо на результат. Начебто все добре. Мені не дуже подобається червоний провід, тому що там занадто багато вільної ізоляції. Я зараз його трохи перепаяю, підсуну його вище. Отже, все запаяно. Я радий, що вийшло все з першого разу. Жарт. Я трошки перепаяв. Виглядає все більш-менш непогано. Отже, відеопередавач тепер у нас запаяний повністю. Тепер нам залишилось всього-навсього камера і приймач. Відкусимо відразу стяжку, та що тримає відеопередавач. Готово. Наступним кроком після відеопередавача ми запаяємо ресівер. А саме ILRS ресівер, про який ми раніше говорили. Ось він. Дістаємо його з упаковки і дивимося, що у нас тут є. У нас є ось такі речі, які нам не потрібні. Це якщо ми будемо запаювати до нього коннектор. Викидаємо. Також в комплекті є термостяжка, яка для того, щоб потім після пайки проводів можна було вдягнути його сюди. І він, по-перше, і антенна була б прижата до приймача, і він би не намок, і взагалі його так легше монтувати на дроні. Але це робиться після того, як мотори вже припаяні. Тому відкладаємо поки що термостяжку і паяємо проводи
до цього приймача. Якщо у вас є, звісно, типу третя рука, це такий пристрій, в якому є зажимчики, в якому можна зажати, наприклад, приймач і паяти його так, то це, звісно, набагато круче. У мене тільки дві руки, третьої поки нема, тому я паяю так. Намазуємо флюс на контакти. Намазали. Як бачите, на ньому є надписи на цих контактах. Нижній – це ground, зверху – це 5 вольт, тобто 5 вольт, потім TX і RX. Ми зараз їх припаяємо. Буде чорний – це ground, червоний – 5 вольт, білий або жовтий, TX, RX, там вже побачимо, там не принципово. Отже, щоб припаяти контакти, додаємо припій до нашого паяльника і просто лудимо контакти. Мабуть, це краще буде з цієї сторони, щоб не запаяти те, що не треба. І проходимось теж по цих контактах, додаємо до них припій. Я думаю, додамо ще трохи. У нас вже пролужені ці контакти, і ми тепер можемо припаювати до нього проводки. Почнемо з чорного, з ground. Процес тут простий. Так, я тут зменшую, тут дрібні дуже контакти, тому я зменшив температуру до 300. Припаюю ground. Готово. Тепер 5 вольт, червоний провід. Готово, запаяний 5 вольт. І тепер перший нам попався жовтий, запаяємо його на TX. Запаяли і білий на RX. Все, готово. Запаяли ми контакти, ось так це виглядає. Після того, як ми запаяли провода до цього ресівера, нам потрібно його вдягнути в термостяжку, яку ми завчасно відклали в сторону. Ось вона. Вдягаємо на провода. Приблизно це має бути ось так. І тепер нам знадобиться запальничка. Звісно, зручніше, якщо вона може горіти сама по собі, бо тоді можна двома руками тримати і стягувати термостяжку. Деякі люди просто торкаються паяльником до цієї термостяжки, і сам жар від паяльника її стягує, але запальничкою, мені здається, зручніше всього. Ми стягнули термостяжку, і, як бачимо, вона прекрасно сидить на цьому ресівері. І тепер ми можемо продовжити і поставити його на дрона. Антена цього ресівера має попасти в оці кріплення для нього. В цих кріпленнях є отвори, ось вони, і ми просовуємо один кінець антени в один отвір і інший кінець антени в інший отвір. Ось так. І тепер можемо просто зажати цю антенну. Поки що не зажимаємо, можна просто так. Також нам доведеться зробити ось такий поворот, тому що антенна трохи довша, ніж потрібно. Це нормально. Ресівер буде закріплений на цьому місці приблизно, і ці провода будуть йти ось так, поза стяжкою, і вони будуть припаяні до цього місця. Тут є спеціальне місце для ресівера, для пайки. Обріжемо зайвий провід, тут його небагато буде зайвого, і будемо паяти. Прикидаємо, що десь приблизно ось так будемо відрізати і відщіплюємо. Так само зачищаємо кожен провід, зачистили, і ще один зачистили. Всі зачищені. Тепер приступаємо до лудіння площадок для пайки ресівера. Які нам потрібні будуть для нього площадки? Нам потрібні ground 4V5, тобто 4,5 вольт, R2 і T2. Як би це не було контрінтуїтивно, але на ресівері самі площадки RX і TX. RX – це receive, TX – це transmit. Тобто через TX він передає дані, через RX отримує. Ми паяємо їх навпаки. Тобто ми паяємо TX до RX, а RX до TX. Тому що коли польотний контролер на T, на TX передає дані, то ресівер має їх отримати на RX. Тобто RX до TX, TX до RX. По факту тут порядок той самий. Знизу ground до ground, тоді 5 вольт, тоді тут є TX, а тут RX, і тоді тут RX, тут TX. Тепер приступаємо до лудіння цих 4 площадок. Беремо наш флюс і, як і з попередні рази, ground, volt, 5 вольт, точніше 4-5 вольт, R2 і T2. Після того, як ми промазали флюсом, ми можемо додати трошки олова на наш
паяльник і провести по цих площадках так само, як ми це робили раніше, щоб на них перетекло олово. Трошки їх треба прогріти, щоб воно до них припаялось. Кожна площадка прогріта. Тепер ми так само, як і було з відеопередавачем, припаюємо кожен із них окремо. Закручуємо ще раз теж так само цей провід, щоб він був таким одним суцільним, а не розплітався. І паяємо по черзі кожен провід. І починаємо з G. Просто прикладаємо цей провід і прикладаємо паяльник. Готово. Продовжуємо так з кожним. Прикладаємо червоний. Тепер дивимось, наступний у нас після цього жовтий і паяємо жовтий. І останній білий. Тепер я б хотів просто ще раз закріпити наш успіх, пройтись ще раз, щоб були гарні з'єднання із флюсом по цих контактах. Припаяли ресівер, тепер ми можемо встановити камеру. Розпаковуємо камеру. Дивимося, що тут є в комплекті. Інструкція не потрібна. Камера потрібна. Все решта, що знаходиться в цій поролонці, воно нам теж не потрібно. Це джойстик для керування налаштуваннями камери, типу там контраст, яскравість і так далі. Не потрібно. І це металевий, це теж таке кріплення для камери, воно нам не потрібно. Нам потрібно те, що знаходиться в ось цьому пакетику, дістаємо і відразу витрушуємо на стіл. Тут куча гвинтиків, куча болтиків, шайбочок. Давайте розбиратись, що нам саме потрібно. Ось цей провід з зеленим і чорним проводом, він нам не потрібен, оскільки він якраз і для налаштування камери, для приєднання, здається, цього джойстика, нам не потрібен цей провід. Ми будемо паяти до нашого польотного контролера ось цей провід. Але поки що ми його відкладемо в сторону і подивимось, як буде кріпитись камера до рами. Ось ці детальки від рами, які ми давно ще тоді, коли збирали раму, відклали в сторону, вони стануть в ось ці пази в рамі. І потім рама зверху вдягнеться, і інші пази стануть у верхню кришку рами. Давайте спочатку закріпимо нашу камеру до наших цих кріплень рами. В камери ось тут є такі отвори, в які якраз і крутяться гвинтики, які є в комплекті. В кріпленні рами є ось такі отвори якраз для кріплення камери. Для цього ми беремо один із цих, пару із цих гвинтиків. Давайте подивимося, які вони є розміром. Нам будуть, в принципі, потрібні дві шайбочки, можемо їх відкласти. Ми їх використаємо для кріплення камери. Тут є дуже довгі такі гвинти, вони нам не потрібні, їх відкладаємо в сторону. Також є ось такі дрібненькі, теж не потрібні. Залишаються у нас тільки такі коротші і трішки довші гвинтики. Ми беремо ті, що трішки довші. Ось один, ось другий. Ці решту відкладаємо поки що в сторону кучку. Як ми кріпимо камеру? В камери є верх і низ. Ці роз'єми на камері, вони знаходяться зверху, і в цього кріплення до рами теж є верх і низ. Ось ця ніжка – це низ. Тому нам треба прикріпити камеру так, щоб вона стояла ось так. Тобто низ камери дивився в сторону оцього. Для цього ми беремо нашу викрутку, просовуємо в кріплення і беремо камеру. Як бачимо, ми просунули з правої сторони, тобто нам на цей гвинт треба закрутити з правої сторони камери. Ми дивимося, де він знаходиться, і насаджуємо. Не потрібно зараз сильно закручувати, тому що тоді камера нормально не стане в цю раму. Нам потрібно, щоб вона зараз вільно ходила, оце кріплення. Ми його затягнемо в кінці, коли вже буде готово все припаяно і підключено. Давайте візьмемо другий гвинт. Якщо це було так, то ми вставимо з цієї сторони, тобто ось так. Камеру тримаємо і закручуємо. Попали в отвір, трошки підзакрутили, відпустили. Як бачимо, наша камера закріплена, і вона закріплена саме так, як потрібно. Тобто ось наш дрон, камера
і вона ось так стане в цю раму. І оці контакти, як бачимо, вони зверху. Тобто камера стала так, як нам і потрібно. Тепер ми можемо її запаяти. Давайте знайдемо цей провід, який ми відклали до камери, і подивимось на нього. Спочатку розкручуємо, також треба обережно розкручувати, щоб не перегнулись контакти в ній. Готово. Нам такий довгий не потрібен, тому що ми паяємо ось так. Тому ми зараз підключаємо камеру. Це самий оцей лівий конектор. Підключаємо ми оцими полосочками на конекторі вниз. Тобто перевертаємо ось так і підключаємо. Камеру підключили. Тепер кладемо і міряємо, скільки проводу нам відрізати. Потрібно попасти в ці пази. Готово. Дивимось. Звісно, можна трошки зайвого залишити, але я думаю, десь ось так. Закрутимо цей провід так само, як ми робили з іншими, щоб він теж тримався. Відкусуємо приблизно ось так. Трошки залишаємо руху, тому що камера може опускатись, і оцей провід має мати можливість ходити. Тому ми відкусуємо десь ось так із запасом. І також зачищаємо кожен із цих контактів. Не контактів, а кожен із цих проводів. Готово. Те ж саме, що і попередні рази, ми лудимо контакти. Контакти на камеру – це 5 V, G і CAM. 5 V, як ви, мабуть, вже здогадались, це червоний, G – це чорний, і CAM – це жовтий. Це аналоговий сигнал зв'язку. Так само, як завжди, намажемо флюсом контакти і включимо паяльник. І проводимо по цих контактах, щоб вони залудились. Як бачимо, все супер. І тепер можемо паяти кожен із них окремо. І паяємо, починаючи з найближчого до себе, так зручніше всього. Беремо червоний провід і паяємо до 5 V, тобто 5 вольт. Готово. Тепер чорний G і жовтий камера. Виглядає супер. На даному етапі ми вже все по факту зробили. Камера приєднана, відеопередавач приєднаний і приймач теж приєднаний. Тобто у нас по факту вже дрон повністю зібраний. Залишилось лише скласти це все докупи, щоб це була одна закінчена річ. Відсовуємо всі непотрібні гвинтики, які нам вже не пригодяться. Встановимо антенну відеопередавача. Ми встановимо цей 3D-друк зверху на ці ж самі стійки, на які ми ставили 3D-друк для приймача. Давайте прикинемо, як сюди стане цей перехідник. Як видно, тут є отвори, є великий отвір для приймача і маленькі, це ті, в які ми будемо закручувати гвинтики, які будуть тримати цю антенну. Прикладаємо і дивимось. Це має бути десь ось так. Просовуємо антенну всередину і засовуємо в отвори. В отвір, точніше. От. Антенна стала на своє місце, залишилось її прикрутити. Беремо найкоротші гвинтики з комплекту камери, надягнули на викрутку і таким чином закручуємо. Здається, все добре. От він закрутився, я відчуваю, що вже туго йде. Тобто тепер беру другий і повторюю з ним все те ж саме. Насправді в якості покращення можна було б вдягнути сюди і шайбу. Давайте з цієї сторони це зробимо. Там теж краще було б це зробити. Я перероблю той контакт потім. Ми накрутили. Тепер підкладу шайбу і сюди. От. Занадто туго не потрібно закручувати, тому що це гнучкий пластик 3D-друк, і його можна, якщо занадто сильно затягувати, можна взагалі передавити. Тобто ми це встановили, і тепер можемо вдягнути цей 3D-друк на самі стійки дрона. Здавити його, все готово. Обидва тримачі для антен стоять. Я зараз підрівняю нижній, бо він трошки в сторону. Натягуємо тугіше і закрутимо знизу ці гвинти, що тримають
ці стійки, щоб воно вже далі більше нікуди не рухалось. Можна доволі туго, але не сильно пережать. Готово. Приблизно ось так це і виглядає. Знову ж таки, у нас практично все готове, залишились дрібні деталі. Типу закріпити наш ресівер, вдягнути верхню кришку нашого дрона і, в принципі, все. По цьому дроні я бачу одну з деталей, які треба зробити, це те, що відеопередавач у нас зараз закріплений тільки однією стяжкою, і він може трохи рухатись, це недобре, зараз ми закріпимо його другою стяжкою. Беремо дві стяжки, і тут для цього є ось такі отвори в рамі, і ми, видно, тут є отвори в рамі, і ми просовуємо в цей отвір стяжку, і вона зафіксується там саме тим, що там є великий кусок, і вона не буде рухатись. І просовуємо ми інший кінець, або ось так, під нашим конденсатором і під ресівером. От, просунули. І інший кінець ми просовуємо в той же самий отвір, тільки з іншої сторони. Зараз я покажу, як це все в кінці виглядає. Ось, заберу цей. Ось як видно. Стяжка була затягнута тут, і ось вона сюди протягнута. Можна, в принципі, його тут і затягнути. Ось як це має виглядати в результаті. Ось наша перша стяжка, і ось наша друга стяжка, яка проходить тут по відеопередавачу. І ми зараз відкусимо її нижню частину. Готово. Тепер нам залишилось вдягнути верхню раму на цей дрон. Встановлюємо камеру на її місце. Треба попасти в ці пази. От, попали. І тепер вдягаємо верхню частину. Як пам'ятаємо, тут є верх і низ, і нам потрібно ті, що там, де ми наклеїли цю резинку, це верх. І вдягаємо її ось таким чином. Тут теж камера має потрапити в пази, оскільки пази є знизу. Ми беремо ось так пальцем цей контакт, цей тримач, і рухаємо ним, поки він не попадає. От ми чуємо щолк, і він попав у пази. Ще не повністю попав. Щас. От з однієї сторони є, з іншої сторони нема. Так. Угу. Теж, про що не потрібно забувати, оцей провід потрібно і всі проводи протягувати за стійками ззаду. Тобто, щоб він не був ззовні і не міг попасти в пропелер, наприклад. Провід до камери теж там трошки потрапляє під стійку, ми його відтягуємо і пробуємо попасти знову ж таки в ці пази. Можемо перевернути і спочатку навпаки верхні пази вставити. Перевірити, що вони вставлені, цей вставлений, цей вставлений. Тобто камера зараз тут тримається, і вставити в нижні пази. Так, все є. Тепер, після цього, як ми це вставили, ми можемо вже закручувати верхні гвинти, які ми колись відклали, тепер нам потрібно їх знайти. Ось вони. Це пакетик із цієї рами, який ми відклали з самого початку. Це ті, що були коротші. Я люблю починати спереду, тому що камера перша, яка може вискочити із пазів, краще її відразу зафіксувати. Не затягуємо сильно. Я люблю все далі скручувати в шахматному порядку. Тобто, наприклад, тут я скрутив цю, потім скручу цю і так далі. Воно рівномірно стискається і нічого не вискакує. Готово. Наступний. Дуже в цьому допомагає електровикрутка, якщо вона є, але поки що в мене її нема. Якщо хтось хоче подарувати, я можу дати свій номер. Виглядає як готовий дрон, але він ще не готовий. Тому що нам ще потрібні декілька деталей. Перший – це ресівер, який ще ніде не закріплений, і він ось так, як бачите, тут висить. Угадайте, чим ми його будемо кріпити? Варіанти? Стяжки, правильно. Дістаємо наші стяжки. Нам потрібно тут прокрутити його так,
щоб бажано, ми бачимо, що тут є кнопка. І ми, коли встановлюємо цей ресівер, вона має в теорії бути донизу, щоб не прижиматись до рами і щоб не нажималась, коли ми включаємо дрона. Тобто пробуємо зробити це якимось таким чином. Просовуємо сюди, і ось так у нас має бути закріплений ресівер. Беремо стяжку і просовуємо всередину. Бажано, щоб ця стяжка була не на резині, тому що якщо вона на резині, то вона колись злізе. Тобто, щоб вона була відразу за резиною. І коли ми стягуємо, теж дуже важливо стягувати. Тут є електричні деталі. Важливо не стягнути занадто сильно, але щоб і ресівер не ходив. Тобто він тримається більш-менш міцно. Відкусуємо зайву стяжку. Бачимо, що оці проводочки вони теж тут виглядають. Затягнемо їх трохи подалі всередину пінцетом. От, протягнули, вони десь там всередині. Залишились найпростіші кроки. Перший – це, як пам'ятаєте, ми не закручували сильно камеру, тому що мали її встановити. Камеру ми фіксуємо трошки під кутом. Вона не має бути занадто високо і вона не має дивитися горизонтально. Кут приблизно, я б сказав, має бути 15-20 градусів вверх. Ну, припустимо, приблизно ось так це має виглядати. Камеру в ідеалі потрібно зафіксувати з таким натягненням, щоб її можна було регулювати кут нахилу, тому що, наприклад, хтось хоче більший кут нахилу, хтось хоче менший, але також, щоб вона була достатньо туго, щоб вона не вібрувала і в польоті не відкручувалась. Тобто тут бачимо, що вона трошки ходить, але це доволі туго, тобто це більш-менш непогано. Вдягаємо захисну кришечку на камеру. І тепер, в принципі, глобально дрон готов. Але, як завжди, є ще декілька нюансів. Останні, я вже який раз кажу останні речі, тому що таких деталей в кінці дрона є багато, які потрібно підкрутити, підтягнути, підвстановити. Однією з таких деталей є оцей провід, який, як ви бачите, ще ніде не закріплений, і він просто болтається, його ми стягуємо, не буду навіть питати, стяжками, ось так, до верхньої частини рами. Тобто беремо стяжку, торкаємо ось так до рами і стягуємо. Ми стягуємо кабель, вихід до акумулятора, який буде кріпитись зверху. Ось ми стягнули приблизно цей кабель. І в майбутньому наверх ми вдягнемо акумулятор і ось так підключимо сюди до дрона. Єдиною деталлю, яку нам залишилось зробити, це попідтягувати всі гвинтики, щоб вони були більш-менш туго. Почнемо з моторів. Проблема гвинтиків моторів в тому, що що там алюмінієва, здається, частина мотору, і її дуже легко зірвати різьбу. Тому ми це робимо досить плавно, тобто не досить потужно. Стягуємо просто так, щоб було досить, щоб не відкрутилось від вібрацій, скажімо так. Не перетягуємо занадто сильно. Ми підтягнули мотор і тепер підтягуємо всю решту. Тільки будьте обережними, не підтягуємо ось ці гвинтики там, де є резинки. Очевидно, їх не потрібно підтягувати, вони мають бути не тугими, ми не маємо перетягнути резинки. Тобто тепер беремо кожну стійку і пробуємо затягнути, теж не зриваємо різьбу, просто затягуємо доволі туго, щоб це не відкручувалось під час польоту від вібрацій. Ми раніше не затягували, тому що все одно в кінці краще затягнути їх. І якщо ти туго затягуєш стійку, наприклад, то вона може стояти нерівно, і тоді ти зверху не втягнеш. А так, вона ще може трохи рухатись туди-сюди, ми зверху вдягаємо, насаджуємо на цей, і тоді вже стягуємо все разом, коли вже все готово. І так само, в принципі, з верхніми. Готово. Тепер накручуємо антенну. І дрон готовий. Дякую всім, хто витримав це відео і додивився до кінця, побачили, як збирати готовий дрон. Хочу нагадати, що якщо ви приєднуєтесь до нашого проєкту, ми надаємо
постійну допомогу в чаті з будь-яких питань, зі збірки дронів, з налаштування, з прошивки. Рекомендуємо якісь деталі, рекомендуємо інструменти типу викруток, паяльників і так далі. Ми відповідаємо на всі ваші питання. Там ви також можете знайти посилання на всі ці комплектуючі. Якщо якихось немає в наявності чи ще щось, ми теж допомагаємо з вибором інших комплектуючих, які такі ж самі, або інших продавців, які продають ці комплектуючі. Тобто ми надаємо постійну підтримку, все заради того, щоб у вас вийшло зробити такий самий дрон і допомогти своїм друзям, знайомим або, в принципі, військовим, яких ви не знаєте, яким ви передасте цей дрон, і я впевнений, що вони будуть вам вдячні. З вами був Денис з проекту Social Drone. Приєднуйтесь до нас, робіть дрони для ЗСУ, допомагайте своїй країні. І я сподіваюся, що вам цей туторіал стане в нагоді, ви наробите багато дронів і будемо ними бомбіть тих, кого треба.